На чужині без родичів, друзів, у притулку для безхатьків та ще й без копійки в кишені. Так останні три місяці живе 75-річний голландець Вільям ван де Куйт. Ламаною англійською він крізь сльози розповідає свою історію та щораз повторює. Країна, території є фантастичні. Фантастичні. В Україні голландець бував і раніше, каже, довгий час жив в Одесі, навіть мав там бізнес, займався постачанням риби. Ймовірно, колись в пана Вільяма були чималі статки та навіть автомобіль. Куди все поділось та хто його обібрав, бідолаха пояснити не може, як і те, чому і коли потрапив до Хмельницького. Документ банкарт, паспорт. Я маю лише паспорт, в мене вкрали банківські картки та моє авто. До слова, в притулок «Промінь надії» його доправили вже вдруге. Перший раз Вільяма сюди привезла патрульна поліція. Тоді він ще був ошатно вбраний, щоправда, вже без грошей. В одному з дворів нашого міста Хмельницького була компанія, яка порушувала тишу та розпала алкогольні напої. Серед них була якраз даний громадянин, але він не вживав алкогольних напоїв. Він сказав, що він ніде не проживає, до готелю він не хоче йти, нікуди йти. Кидати його на вулиці ми не маємо права, і це було б неправильно. Тому його відвезли саме у цей притулок. Подейкують, попри свій не дуже молодий вік, іноземець все ще небайдужий до прекрасної половини людства, тож, ймовірно, саме чергове кохання привело його на Поділля. Поступив він до нас з лікарні. В нього було розбите коліно та локоть був розбитий. Ми йому надали допомогу, ми його вдягнули, ми його нагодували. Коштів, так, дійсно, з ним не було, там 1 гривня було. І документи були. Документи я забрав, щоб він ніде їх не потеряв, щоб може допомогти людині виїхати. Тож про іноземця без хатька знають і в міграційній службі, і в правоохоронних органах. Однак навіть посольство його рідної країни й пальцем не поворухнуло, аби повернути бідолаху на батьківщину. Коли він приїхав до нас, то в нього в документі вже було повідомлення з міграційної служби, що він звертався туди 07-06, і виписали просто штраф 510 гривень, а реакції більше ніякої в нього не було. Зв'язувалися з Києвом з посольством, з Києва вже на Нідерланди, вони з ним спілкувалися. Ну, буквально вже 3 останніх тижні вони практично взагалі не дзвонять. Ми теж намагались отримати інформацію в посольстві Нідерландів. Спочатку нас обіцяли з'єднати із відповідним відділом, потім не брали слухавку, а згодом таки направили до прес-аташе. Консульський відділ справді займається цим питанням, але вони не мають права надавати якісь коментарі або інтерв'ю з цього приводу. Та поки ми писали листа із офіційним запитом у амбасаду, знайшлись благодійники, готові допомогти пану Вільяму. Із Самімом та Фарітом ми зустрілися біля міграційної служби України, де ті саме сплатили штраф за безпритульного голландця. Хлопці кажуть, вже дізнались про рейсові автобуси до Європи та запевняють, просто хочуть витягти бідолаху із халепи. Друг з Голландії, я теж був там, просто знаю мову, хотіли допомагати людині, більше нічого. За кордони закрили і хочемо білет купляти. Тож є надія, що вже наступного тижня Вільям ван де Куйт таки потрапить до рідного дому. Надія Куриляк, Віктор Кривий, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.